Всім доброго ранку. Я не знаю, чи ви спали, чи не спали минулу ніч, але ніч була по-справжньому горобина. Так лило, який був дощ. Взагалі, я думала, що змиє і Калинівку всю, туди десь до Білої церкви. Гриміло, особливо десь після 12 години ночі, такий був ливень. Якщо ви проспали, я хотіла вам відзняти, чесне слово хотіла. Але потім подумала, що таких ужасів, мабуть, треба поменше в нашому житті. Бо це було жахіття просто. Просто жах. Тридцяте? Тридцятого серпня 2021 року. І у нас залишилося трошки більше, як один день до нашої романтичної осені, яку не всі люблять, але саме восени найбільше закоханих, тому що коли настають холоди, хочеться пригрітися, да? До когось притулитися, щоб хтось обняв, поцілував. Ну, признайтеся, ну що ви починаєте там? Коли літо, так, вроді би, нікого й не треба. А оті довгі, холодні вечори, ночі. Це ж все воно накладає свої відбитки. Ми плавненько так, з такими романтичними настроями, заходимо на наш п'ятачок. Наш п'ятачок просто дивовижно красивий. Ну, всі от називають його той Шанхаєм, то ще чимось. Ну, я хочу все вам обіцяю, ніяк не можу виконати те, що я обіцяла. Показати вам, яким був п'ятачок 20 років тому назад. 20 років. Ну, щоб ви просто порівняли. Може, тут таке місце, може, тут дуже велике скупчення людей. Тому що, прості, фактично дуже важко на такій території, де проїжджає стільки машин і стоїть стільки машин, щось довести до ладу. Я не знаю, тут треба якісь особливі правила і особливий пост вести, щоб тут щось можна було. Тут, по-перше, дуже багато машин, по-друге, дуже багато людей, по-третє, дуже багато базарчиків всяких, магазинчиків. Ну, воно свій відбиток накладає, це ж не думайте, що це просто так. І то асфальт вибивається і взагалі. Я розумію, що це центр, це наше обличчя, але ж разом з тим. На нашому п'ятачку, як завжди, гамірно, гарно. Всім вам бажаю гарного дня. Ми будемо йти назад, обов'язково повернемося, я вам ще відзніму. І ви тоді в коментарях мені напишете, що вам хотілося побачити. Пока-пока!